Був принижений воїн, були побиті воїни, не просто воїни, інваліди, які свою інвалідність отримали на війні, в окопі, зброєю в руках, захищаючи країну. І тому я наголошую на тому, що безкарність породжує рецидив. На сьогоднішній день для нашої зали, для всього депутатського корпусу я закликаю всю демократичну, наголошую, складову парламенту. Ми почали багато гарних справ. Але надважливо зараз все ж таки закінчити декілька зрозумілих, правильних речей. Ми повинні заборонити колорадську стрічку. Це символ знищення Запорізької Січі, нагадую. Символ знищення Запорізької Січі. І не давати колаборантам. Немає значення, де вони знаходяться, в Одесі, Дніпрі чи Мелітополі. Маніпулювати цим. І не просто маніпулювати. І тому я звертаюсь до Генерального прокурора про те, щоб він вніс до нашої зали і позбавив депутатської недоторканності організатора масових заворушень в місті на Дніпрі Вілкула. Давайте все ж таки переведемо це все в юридичну площину і винесемо правильне рішення. Дякую.